Доброго дня. Станом на сьогодні маємо 95 офіційно зареєстрованих випадків. За вихідні дні у нас нікого не додавалося. На жаль, одна людина додатково померла. Це відбулося в обласній лікарні клінічній. І жінка, яка хворіла коронавірусною інфекцією, померла. Стосовно загальної ситуації по місту, то зараз маємо 35 одужавших і 58 осіб, у яких ще діагноз активний, тобто він не знятий. На самоізоляції знаходиться 140 осіб, з підозрами 48 осіб. Стосовно Мукачівської ЦРЛ, то наразі на стаціонарному лікуванні перебуває 150 осіб. За вихідні в інфекційне відділення поступило 6 людей, із яких одна людина з пневмонією, інші пацієнти – це пацієнти з іншими захворюваннями, які не відносяться до респіраторних. За вихідні дні ми тестували в суботу, тестували в понеділок, в неділю у нас був вихідний, було проведено 96 тестувань. Планові операції ми збираємося відновлювати поступово, але перед тим будемо обстежувати всіх, хто буде потребувати оперативне лікування планове на наявність коронавірусної інфекції методом ПЛР. В такому випадку спільно з спеціалістами буде підбиратися група людей, які потребують стаціонарного лікування, і у співпраці з сімейними лікарями будемо забирати мазочки, будемо обстежувати таких людей із наступним лікуванням в умовах Мукачівської ЦРЛ, в стаціонарних умовах, залежно від того, хто яке лікування буде потребувати. Це саме у нас зараз відбувається по пацієнтах з онкологічними захворюваннями. Тобто, якщо людина планово потребує якогось лікування, наприклад, хіміотерапії, ми обстежуємо із наступною госпіталізацією в лікарні. Стосовно того, коли будемо відновлювати, то я думаю, що вже починаючи від сьогодні, спеціалісти будуть працювати із своїми групами диспансерними, із людьми, які потребують планового лікування. Будемо відновлювати зв'язок, комунікувати з людьми і, відповідно, забезпечувати їх обстеження з наступної госпіталізації.